Черговий моніторинг цін на продукти харчування на Балтському міському ринку досліджувала Балінформкомпанія. Тож, якими вони видались у вересні, детально розкажуть продавці та покупці, яких сьогодні ми зустріли. Першим відвідали молочний корпус. Цього разу тут мало відвідувачів. Серед представленої продукції в основному сир, сметана і молоко. Що купляєте сьогодні? Сир. По чому? По 140. Ціни вас влаштовують? Так. Да. Скільки купуєте? Ми взяли 700 грам. Сметана, кіло сметани і сира по 140 гривень. Ціни змінилися якось чи залишились такими цінами? Ні, поки залишились так само, вже місяць більше така сама ціна. Ні купців, да, ні, і продавців немає. Творог 150, сметанка 150, молочко 30 літра. Так, у вас по 150, да? Там по 140, у вас по 150. У мене спече творог. Ага, а чим особливий такий спечений? Він довше стоїть. Він зберігається хорошо, він вижарений. Як ви вважаєте, ця ціна нормальна, адекватна, правильна, чи, можливо, замала, чи зависока? Це замала ціна, але в людей денег немає, та й мусимо продавати хоч трошечки. А як би ви оцінили свою продукцію, яку ціну? Мінімум 200, мінімум. Дуже корма дорогі, все дороге. Яке тримаєте хазяйство? Дві корови, бичок, свині, як в селі. А за чим прийшли до молочного корпусу? Творог, молочко. Скільки збираєтесь витратити грошей на ці всі покупки? Ой, дуже, дуже багато. Піднялися ціни, і ми їх цих понімаємо. Ну, я думаю, у тисячу ніколи не вкладемося. А картопля, яка дорога. Все. Тобто за сьогоднішній похід на ринок ви плануєте витратити 1000 гривень? Ні, ми в 1000 не вложимося. Три, мінімум три. Вся пенсія уходить. Аптеки. Не оминули і відділ з м'ясною продукцією, що поряд з молочним корпусом. Тут люб'язні панянки торгують домашньою ковбасою, м'ясом, кров'янкою та підчеревиною. Сумам розповідають, коптять свою продукцію лише двічі на тиждень, бо її немає кому купувати. Бідкаються, що залишаються при справі лише заради невеликої кількості клієнтів, які час від часу купують м'ясні українські смаколики. Ковбаска 350. М'ясо 400, ну, теж 380, печерьовок 350. Якось змінялися ціни останнім часом чи ні? Нижче стають. Чому? Бо нема покупателів. Це коротко і ясно. Кров'яночка 170, печерьовок 330, ковбаска 350 і м'ясо 400-380. Відколи війна, нема купця, людей нема. Людей немає, того й немає, базарів немає. Були б люди, були б торгівля була, але нема. Нема, потрошки робимо, два рази на тиждень коптимо так, щоб придержати того купця, хоч який є. Широкий вибір пропонує м'ясний корпус Балтського ринку. Тут продукція на будь-який смак і навіть гаманець, кажуть продавці. Ціни залишаються на рівні попередніх місяців. М'ясо можна купити за ціною від 120 до 200 гривень за кілограм. Все залежить від жирності того чи іншого шматка. Добрий день. Що сьогодні купили? Ой, багатенько я купила. І м'яса купила, і сальця купила, і що почому? Ви знаєте, я не цікавлюся цінами. Я подивилася, качество підходить, стан підходить, і все добре. Скільки сьогодні витратили на покупки м'яса і всього іншого? На м'ясо витратила 560 чи 580 вже. Картоплі купила гарної сьогодні, картопля в сітках, дуже гарна. У Едіка купила хорошу картошку. Яку ціну? По 17 гривень. Дві сіточки купила, теж 850. Пів пенсії. Пів пенсії і все добре. Все добре. Ще до молочного дойду. Отаке славне м'ясочко по 150 гривень. Отаке м'ясочко в нас є по 130 гривень. Оце 120 гривень. Биточок в нас 180-200. Ребра в залежності, скільки на ньому сала. Якщо гарне м'ясне, по 150. Чим воно жирніше, тим воно дешевше. Так стосується і почерьовки. Якщо вона красива, м'ясна, то вона йде 150 гривень. Якщо трішки сала, отаке трішки сало йде 130-120, є по 100 гривень. І сало в залежності від товщини від 20 гривень до 70 гривень, 60 гривень.
Ну так, як домовимося з клієнтом. Ми завжди вступаємо. На будь-якому товарі. Скільки потрібно, ми вступимо, домовимося. Товар свіжий, хороший, так що прошу, заходьте. Близько місяця ми знімали з вами репортаж, да, аналізували ціни. Чи з того часу щось змінилося? Чи побільшало клієнтів? Чи змінилися ціни? Ні, ціни не змінилися, ціни як були, так і залишилися. А клієнти, дивлячись на який день, є таке, що раз-два розібрали, є трішки, ми до обіду стоїмо. Ну нічого, слава Богу, все по чуть-чуть, все нормально. Добрий день. Що купляєте сьогодні? Ковбаску купляємо. Скільки купили? Грам 200 на пробу. Для бутербродиків? Так. Побалувати свою сім'ю трошечки, посмакувати, як то говориться. Так. Купили домашню ковбасу і сало, так? Ну, що обично українець вибирає, то і купуємо. Скільки сьогодні витратили на цю покупку? 200 гривень. Для вас суттєво чи ні? Ну, це дуже важко зараз в наш час, як би так би навіть сказали. Ну, що маємо, то маємо. Виживаємо, як то говориться. Скільки вам вистачить оцих продуктів, на скільки часу? На тиждень? Ну, ковбаску, так як чоловік любить, то сьогодні ми з'їмо, а от сало заморозимо. Буде стояти. Рав'яночка 180, колбаска 370, така 270. Різна ціна є, різна колбаса. Трошки подешевіло м'ясо, і у нас подешевіло. М'ясо подешевшало, продукція подешевшала, а покупців стало більше чи менше? Менше. Дуже поїжджало багато, видно, мабуть, ну, базар пустий. У нас все натуральне продукція. Приходьте, пожалуйста, до нас. Все свіженьке, все. Стараємося зробити трошечки, щоб продати. Овочей та фруктів на Балтському ринку незліченна кількість. Всього тут вдосталь і ціни прийнятні, говорять більшість покупців. Втім, для пенсіонерів навіть купівля традиційних осінніх овочей є вагомою витратою. Добрий день, пані. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте? Я солодкі огурчики. 45 гривень за кілограм, так? Да, 45 гривень за кілограм. Як вам взагалі ціни? Ну, поки для мене приємлімі. Нормальні, да? Так, да, нормальні ціни. Перець купляти, да? 30 гривень за кілограм. 30 гривень. Скільки плануєте купити? Ну, поки що кілограм. Кілограм? Да. Скільки плануєте взагалі витратити грошей на покупки овочів? Ну, не знаю, не запланувала. Чим більше, краще. А що, окрім перцю? Капусту. На борщ? Да. Як вам взагалі ціни, нормальні? В принципі, да. Ціни на овочі на Балтському ринку наступні. Перець солодкий 35 гривень за кілограм. Є також по 25 гривень. Баклажани 25 гривень. Помідори 20 гривень. Огірки 45 гривень. Капуста 25 гривень. Морква 20 гривень. Кольорова капуста 120. Перець гіркий 130. Великий червоний солодкий перець по 60. Лимони 90, апельсини 75, банани 65. Буряк коштує 20 гривень за кілограм, картопля 18, цибуля 12 гривень за кілограм і є по 15 гривень за кілограм. На цьому прилавку ціни трішки інші. Яблука 30, баклажани теж 25 гривень за кілограм, однак тут перець по 30 гривень. Помідори в таку ж саму ціну 18 гривень або 20 гривень, картопля по 20 гривень, морква 20 і огірки 50 гривень за кілограм. Капуста 25 гривень за кілограм. Втім, навіть на невеликому овочевому секторі ринку ціни різняться. Найбільше коливаються ціни на огірки. Їх можна купити від 45 до 55 гривень за кілограм. Продавчиня овочей і фруктів Юля пояснює, ціни залежать від багатьох чинників, однак найближчим часом нічого дешевшати не буде. Тому що є різне виробництво і різно привезено така ціна. Тому огірки на вашому прилавку 55 гривень? Так, 55 гривень. А яблука? 30 і 35. Я купляю туди чи ні? Купляють її люди небагато, але купляють уже потрішки. Не буде дешевшого, тому що дуже дорого привозити і в цьому году дуже багато яблук, які опадають. Так що в цьому году не сильно дешево буде. На базарі все є, все дороговато, ну що зробиш? Така наша життя. Ну, ви купили помідори сьогодні? Ось я заказала, йду в аптеку. Ага. Ось, а то ще перчику піду куплю. Заказали на закрутку чи просто їсти? Ні, на закрутку, на 60 гривень. Так воно, що то дорожче, що то дешевше, так і живемо. Пенсію отримала, це й добре, що дають ще пенсію. 25 баклажани, капуста 30, синя 70.
все, помідори по 20. А чия ця продукція така гарна, пишна? Своя, самі вирощуємо. Звідки ви? Ми самі балтські, вирощуємо чернечому. Да. Самі вирощуємо. Купляють балтяни чернечанську продукцію? Купляють, а де вони дінуться, треба їсти. Шукають, ходять де дешевше. Мед свій, все своє. Все, що вирощуємо, ні, все, що труємо, все своє. З такими важкими сумками сьогодні дати що купляли? Синові в Одесу. А, це? Сумку складаю у больницю. Так. Що купили сьогодні? Огурчики, і помидорчики, і капусту, і все, все що треба. Загалом осінні овочі так. Купили для того, щоб порадувати свого сина, да? Так? Скільки сьогодні потратили грошей? 1000. Це для вас багато? Ну, на 10 днів в больницю, всього потрошки, та й 1000 рублів. Яку маєте, пенсію чи зарплату? Пенсію маю, зарплату, та й так і живем. Помідора 25 гривень, це 25 теж, 15 і 20 цибуля, картошка 20 і 25. Чесник коштує 120 гривень кілограм. Як купляють взагалі балтяни? Не вистачає коштів, людей не вистачає коштів, щоб піднімали. Планую помидори красні купити, баклажани, перець на салат десятку. Для консервації? Для консервації, да. І які об'єми ваших закупів? Ну, бувають великі, бувають малі, залежно від ціни. Але зараз я вам хочу сказати, що доступна ціна, що на баклажани, що на перець. В нинішній рік, оцей засушливий, це просто красива ціна, на мій погляд. Помідори 35, яблуки 20. Петрушечка по 10, квасок 10. Все своє, да, певно що? Все своє. Ви з Балти? З Балти, да. Це вирощуєте своїми руками? Своїми руками, коло м'яхової фабрики я живу. Як купляють балтяни? Ну да, от огурчики продала, залишилося, от. Беруть, потрошки беруть. А огурчики продавала по 45 гривень. З настанням осінньої прохолоди значно збільшився асортимент в рибному ряді ринку. Є тут і свіжа, і копчена, і солена рибка. Попри гарний вибір рибної продукції, балтяни дозволяють собі мінімум, підтверджують продавці. Бачимо, що побільшало продукції на вашому прилавку, дуже багато великий асортимент риби. Розкажіть, будь ласка, що по чому, як купляють балтяни? Ну, як вони купляють не так, як раніше купляли там по 200, по 300 грам, там одну сільодочку, одну копченочку. Зараз якби збільшився асортимент із-за того, що трошки стало холодніше. От. Ну, покупців мало. Знайомте нас із цінами. Ну, дивіться, тюлечка 100 гривень, як була, так і є, 170 сільодочка, така 120 тюлечка. Матєшка 170. Ну, салака в нас сама дешева така рибка, 75 гривень. Хребетики такі на оху дуже хороші, сьомги по 110 гривень. Копченочка 270 гривень. Для наших балтян, для пенсіонерів це дуже дорого, ну, потрошки беруть. Толстолоб, карп, білий амур і короб. От. Ну, ми торгуємо 120 короб і амур, 75 толстолоб і 70 карасів. Як купляють балтяни? Чи багато охочих? Багато. Да, нашу рибу знають. Ми торгуємо з одних ставків, ми других не беремо орендаторів, так що все нормально. Ну, і зараз осінь, час риби, таких смаколиків, так певно, що? Ну, звісно, да. Зараз вже рибу більше ловимо, тому що вже ну, погода дозволяє. Добрий день, що ви купляєте сьогодні? Добрий день. Хочу сільодочку вибрати. Одну сільодку, оселедець? Да. Так. По чому сьогодні оселедець? 170 гривень. Так. А скільки взагалі плануєте витратити на рибну продукцію? Не знаю, скільки один заважає. Всього один оселедець? Так. Як взагалі вам ціни влаштовують, ні? Дорого все. Все дорого. А пенсія мала. 2700. Зрозуміло. Питань більше немає. Люб'язно розповіла про асортимент своєї ядки продавчиня Тетяна. Тут у неї є все – і солодощі, і продукти першої необхідності – крупи, яйця, цукор та олія. Ви сьогодні свою родину побалуєте смаколиками. Так, що ви купили? Печення, чай. Скільки витратили грошей на це? Небагато. Небагато. Нормальні ціни, так? Ну, вроді би. Балтяни більшість купляють ну що, сахар, крупи, олію, яйце, водичку, ну і також кондитерку.
там бублички, прянички, печенье разные. Все берут по чуть-чуть. В торговле, конечно, нема такой, но по чуть-чуть приходят, купляют по возможности. Ну, из стратегічних продукцій це певно, що яйця і цукор. Да? Розкажіть, будь ласка, які ціни і крупи ще по чому? Значить, ячмінка 15 гривень кілограм. Гречка 30, рис 55, яйце 40 гривень десяток, олія 54 літр, цукор 34 гривні кіло. Мій прилавок чекає кожного балтяна приходити робити закупки. Слідкуватимемо за рівнем цін на балтському ринку і надалі. Наразі ж для вас працювали Єлизавета Анохіна та Ігор Балагула, Балінформ компанія.